маємо таку компоновку. Зараз запущу газку я сюди, системку. Подивимося, що в нас буде. Чи не просяде той тиск. 1.01. Куча у нас тут помилок, бо датчики зняті, нічого страшного, потрем. Електроклапан старт. Півтори дунуло. Ну, що ж тут? Дунуло то, дунуло. Воно зажигання виключить. Ванжик. Зажигання виключили. Тиск 1.51. Хай буде на контролі поки все. Клапанця прикручую. Перед до того, як ставити ще все на місце, треба проконтролювати буде ще раз тиск. Може навіть намилити тут ці всі речі. 1.2. Замилитись. Так тут багато моментів таких. Це у нас тут може бути утечка. Тут. Давай ще на цих от таких. Пару локальних місць. Де вона могла би бути теоретично. Добре, все добре.